Вбивці Каті Гандзюк будуть покарані. Сьогодні вночі такий напис з'явився на стіні Херсонської міської ради. А вдень активісти пройшли ходою повз Херсонське управління поліції, міськраду, обласну адміністрацію та помешкання тих, кого підозрюють у причетності до замовного вбивства. За допомогою графіті на будівлі міськради вони висловили особисте ставлення до тих, кого правоохоронці підозрюють у замовленні нападу. На знак протесту проти бездіяльності поліції демонстранти самочинно перейменували вулицю Лютеранську, на якій знаходиться Херсонське обласне управління поліції, на вулицю Катерини Гандзюк. Це не останній стрім з Херсону. Рік тому зловмисник просто біля під'їзду, в якому жила Катерина Гандзюк, облив її сірчаною кислотою. З хімічними опіками 40% тіла 33-річна активістка потрапила до столичного опікового центру. Там 3 місяці боролася за життя. Катерина перенесла 11 операцій, але 4 листопада дівчина померла у столичній реанімації. 4 найманців та організатори нападу отримали від 3 до 6,5 років в'язниці. До вбивства Катерини Гандзюк, на думку слідства, міг бути причетним голова Херсонської облради Владислав Мангер. Втім, на відміну від безпосередніх нападників, він вийшов на свободу під заставу. І взагалі, твердять адвокати родичів, через помилку прокуратури справу проти Мангера можуть закрити.